Надзвичайна ситуація в Криму. Такої хуртовини півострів ще не бачив. На трасах Симферополь-Євпаторія і Армянськ-Симферополь до снігової пастки потрапило одразу декілька сотень автівок і кілька рейсових автобусів. Штормовий вітер 35 метрів на секунду підняв з полів сніг і кинув на автошляхи. На дорозі одразу утворилися снігові перемети. До постраждалих, а серед них чимало жінок і дітей, не змогла дістатися навіть важка техніка МНС. Та без допомоги людей не залишили. По тривозі підняли БТРи, спецпідрозділу «Беркут» і внутрішніх військ.